Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє України? Так, років за 10 чи може далі? Це складно сказати, тому що зараз такий до певної міри переломний момент. Все залежить від того, як, ну, що зміниться, що в людях зміниться, в тому молодшому поколінні, в наших от студентах теперішніх, молодих спеціалістах, якщо вони відчують себе у собі людську гідність, якщо вони, ну, будуть впевненішими людьми в результаті всіх тих подій, які сьогодні відбуваються, то тоді майбутнє України дуже має, Україна має дуже хороші перспективи в майбутньому. Якщо буде ще глибше якесь розчарування, якщо молодь так само розчарується, як старші покоління, і відчує себе менш впевненою, то очевидно, що через ці 10 років це буде 10 років диктатури. Нічого іншого не може бути. А яка у нас може бути така конкретна мета? Не просто так, щоб усе усіх було гарно. Зрозуміло, що всі хочуть бути щасливими, здоровими, багатими. Ну, як для мене, як на мене, то ця мета мала би бути для кожної людини такою. Вона повинна відчувати себе людиною і не дозволяти топтати власну гідність. Цінувати себе. Ось наша мета. Якщо ми почнемо цінувати себе, я думаю, ми будемо успішними. Кожен з нас буде успішний, і нація наша теж буде успішна. Дякую. Спасибо.